На вулиці літо і справжня спека, готуємо охолоджуюче мило зі справжнім ментолом. Ментол не розчиняється в воді, він розчиняється лише в оліях і в спирті, тому я додаю олію, залишаю розчинятись, тим часом готую лужний розчин з води і гідроксиду натрію. Це є той самий луг, який перетворює олії на справжнє мило. Поки луг розчиняється, зважую тверді масла, а влітку можна зекономити електроенергію і поставити розплавлятись наші тверді масла на сонечку. Доки вони розплавляються, я зважую рідкі олії. Тим часом тверді масла розтопилися, можна все змішувати. Додаю лужний розчин і за допомогою білого помічника, який наразі замінює мені персикового друга, тимчасово. Все перетворюється на справжнє мило. Сьогодні робимо два варіанти мила. Перше – це охолоджуюче мило для ніг з масажним ефектом з натуральною люкою. Ви вже всі знаєте, що воно таке. Тому я фарбую одну частину в гарний колір, а другу додаю білу вину. Вона завжди доречна в милі. Звичайно, додаю ще олію м'яти, щоб зовсім було прохолодно, і наш розчинений ментол. Далі люха відправляється у форму. І виливаю мильну масу двома шарами і залишаю застигати. Другий варіант – мило для тіла без масажного ефекту, без люфи, але так само з білою глиною, охолоджуючим ефектом з ментолом. Додала глину, наш ментол. Далі беру форму і ось такий нехитрий девайс, він зробить нам дуже гарний малюночок. Все виливаю в форму ось таким чином, чередуючи кольори. І в відповідальний момент достаємо наш девайсик. І чекаємо до завтра, нарізаємо, дивимося, яка краса.